Це село Тернова Балка в Кропивницькому районі. Нині тут ніхто не живе. На вулицях залишки глиняних стін, фундамент будинків та плодові дерева. У цьому селі під час Другої світової війни був концентраційний табір, який створили нацисти, розповів історик Юрій Митрофаненко. У 1942-43 році на території села Тернова Балка, тоді Компаніївського району Кіровоградської області, нацистами було створено концентраційний табір, у якому утримували військовополонених Червоної армії. Є інформація про те, що перебували тут і члени підпілля націоналістичного, діячі організації українських націоналістів. І, звісно, тут були євреї та роми, яких нацисти переслідували за їхню національність, як зазначено в одному з документів, противні німцям. Увійшов в історію через те, що в ньому були закатовані роми, які перебували на території цього концтабору. За даними історика, у таборі утримували майже 800 людей. Ромів, зокрема, привезли з території Аджамки. Причому були серед них різні люди різного віку. І що цікаво, що роми навіть ромки ворожили іншим в'язням концтабору. Їм давали їсти ув'язнені концтабору, розуміючи, що діти голодують. І навіть і випадок, коли один з поліцаїв допомагав їм, передаючи їжу. Переживали вони в глиняному бараці, перебували вони там всього-навсього декілька днів. Через декілька днів їх повели на розстріл. Неподалік місця, де був табір, розташована Будорацька балка. Сюди, зі слів історика, нацисти вели на розстріл людей. Нині тут братська могила та пам'ятний знак закатованим у 1942-1943 роках невинним жертвам нацистського режиму. Це давній курган, а далі відбулися підзахоронення, і тут похована частина жертв нацистського режиму, які перебували в концентраційному таборі. Скільки ромів загинули в Кіровоградській області, даних немає, говорить Юрій Митрофаненко. Інформація про вбивство збереглась завдяки свідченням жителів села та людей, причетних до співробітництва з нацистським окупаційним режимом. Свідчення записані у 60-х роках, зберігаються в архівах Служби безпеки України. Коли ромів, які перебували на території концтабору Тернова Балка, вели на розстріл сюди, на територію якраз Будорацької балки. Дорога проходила повз хату одного з мешканців Тернової балки, і він міг порахувати, яку кількість ромів нацисти у супроводі поліції вели на розстріл. 39 осіб ромської національності, чоловіки, жінки, діти, люди похилого віку були розстріляні. Точну дату розстрілів встановити не вдалося. 2 серпня відзначають Міжнародний день пам'яті жертв нацистського геноциду ромів. 80 років тому, в ніч із 2 на 3 серпня 1944 року, в концтаборі Аушвіц-Біркенау у Польщі нацисти вбили, за різними підрахунками, від 2,5 до 3,5 тисяч людей лише за їхню етнічну приналежність. Відбулася найбільш масова страта ромів нацистам. І тому визначено було саме цей день як символічний по вшануванні геноциду ромів, який називають кількома термінами «калітраш» – «чорний жах» з ромської в перекладі, або «параймос». За даними історика, за роки Другої світової війни в окупованих країнах нацисти вбили щонайменше 600 тисяч ромів. Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Суспільне, новини, Кропивницький.